Залишається велика загроза щодо підкупу виборців старшого віку. Це пряме порушення Кримінального кодексу України. За інформацією, яка надійшла опорівцям, під час другого туру виборів і студентам, і людям старшого віку за позначку біля відповідного кандидата пропонуватимуть значно більші суми грошей. Пропонувалося вже в другому турі за кандидата на міського голову вже значно більше, ніж це було в першому турі, і говорилося про суми понад 500 гривень за один голос. Представники Національної поліції Буковини запевняють, що про це знають, якщо інформація підтвердиться, на порушників очікуватиме покарання. Ми за цими фактами проводимо також перевірку. Також правоохоронці запевняють, що до другого туру виборів готові. Особовий склад повністю готовий і зі знанням нормативної бази буде нести службу, вже починаючи з сьогоднішнього дня, до закінчення голосування. Хотів би сказати, що крім міста Чернівці, вибори будуть відбуватися ще в 11 сільських населених пунктах, де ми також будемо забезпечити охорону громадського порядку. Якщо вам відомо про будь-які прояви терористичної чи іншої деструктивної діяльності під час проведення виборів, не залишайтесь осторонь. Працює телефон гарячої лінії. Закликаю телефонувати за номером 52-24-42. А ще правоохоронці нагадали, що якщо спіймають на гарячому, кримінальну відповідальність нестимуть і ті, хто купує голос виборця, і ті, хто продався. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.